На Волині шахраї видурили у пенсіонерки 30 тисяч гривень. 79-річна лучанка потрапила на гачок зловмисників. Напередодні жінці зателефонували, начебто, із поліції, та повідомили, що її син скоїв автопригоду, у якій постраждала людина. Почали погрожувати. Мовляв, якщо жінка негайно не перешле грошей на лікування постраждалого, її сину загрожуватиме. Тривалий термін ув'язнення пенсіонерка погодилась так і позбулася своїх заощаджень. В прокуратурі Волинської області нагадують, шахрайська схема ваш родич у поліції не нова. Утім й далі продовжують потрапляти на гачок та позбуватись грошей. Нерідко жертвами шахраїв стають саме люди похилого віку.